Доброго дня, учні 10 класів! Сьогодні ми продовжуємо вивчати оксигеновмісні органічні сполуки. Тема нашого уроку – жири як представники естерів, класифікація жирів, їхні хімічні властивості. Цілі нашого уроку – продовжити формувати поняття про естери на прикладі жирів, розглянути класифікацію та властивості естерів, розвивати вміння співвідносити будову та властивості речовин. Ми з вами зможемо усвідомити взаємозв'язок складу, будови, властивостей, застосування жирів і їхні значення для здоров'я людини, оцінити біологічне значення жирів для харчування людини, вміти скласти раціональне співвідношення вживання рослинних та тваринних жирів. Жири – це складні ефіри гліцеріну і вищих одноатомних карбонових кислот. Жирні кислоти – це органічні сполуки, до складу яких входить карбоксильна група та довгий вуглеводневий ланцюг. Жири – це похідні гліцеріну, трьохатомного спирту і вищих кислот. Вищі кислоти бувають насичені і ненасичені. До ненасичених відноситься олеїнова – це 17H33COOH, лінолева – це 17H31COOH, до насичених – стеаринова – це 17H35COOH і пальмітинова – це 15H31COOH. Літерою R – радикал – позначені залишки жирних кислот. Тут масштабні молекули пальмітинової та олеїнової жирних кислот. Класифікація жирів. Жири класифікуються за походженням. Це тверді жири тваринного походження і рідкі жири рослинного походження. За якісним складом. Тверді жири – це гліцерин, насичені вищі карбонові кислоти, свиняче сало, яловичий жир, кокосовий жир. І рідкі жири – гліцерин, ненасичені вищі карбонові кислоти, соняшникова, кукурудзяна, маслинова олії. Інколи називають жирною олією. Рідкі жири називають олією. Тверді – жири тваринного походження називають салом. Деякі тверді тваринні рослинні жири називають маслами. Коров'ячий молочний жир і жир бобів какао. Фізичні властивості жирів. Мають меншу від одиниці питому вагу. Розчинні в органічних розчинниках. Не розчиняються у воді. Під звичайним тиском їх не можна перегнати, не розклавши. При нагріванні олій до 250 градусів за Цельсієм молекули олій руйнуються, утворюючи при цьому шкідливий для здоров'я акролеїн. Ненасичений жир, ляна олія, швидко висихає під дією кисню повітря. При нагріванні до 150 градусів за Цельсієм маргарин розкладається на гліцерин та насичені жирні кислоти, і вітаміни руйнуються. Номенклатура. Загальна назва жирів – тригліцериди. Назва жиру походить від назв кислот, які входять до його складу – триолеїн, тристеарин тощо. Найбільш розповсюджені в біооб'єктах жирні кислоти у таблиці. Приклад жирів. Більш детально до номенклатури. На позначення жирів використовують також слова олії, масла і ліпіди. Слово олії, як правило, використовується для позначення жирів, які є рідкими при кімнатній температурі, у той час як слово «жири» зазвичай використовується
для позначення жирів, які є твердими речовинами при нормальній кімнатній температурі. Ліпіди використовуються для позначення рідких і твердих жирів, а також інших пов'язаних з жиром речовин, як правило, в медичному або біохімічному контексті. Слова «олії» і «масло» також використовуються для будь-яких речовин, незалежно від їх хімічної структури, що не змішуються з водою і жирні на дотик. Ефірні олії, терпентинова олія, мінеральні олії, солярове масло, синтетичні масла. Мінеральні олії також називають мінеральними оливами та мінеральними маслами. Ефірні олії отримані з різних частин деяких рослин і з фізичного погляду подібні до жирів – олій, але хімічні вони дуже відрізняються від них. Зовсім не мають у своєму складі гліцеринових ефірів жирних кислот, а містять у собі різні спирти, альдегіди та органічні сполуки. Мінеральні олії добуваються перегонкою нафти і складаються з вуглеводнів та зовсім не мають у своєму складі гліцеринових ефірів жирних кислот. Хімічний склад жирів. Звичайний жир складається з ліпідів, нежирових та азотовмісних речовин, вуглеводів та мінеральних елементів. Чистий жир являє собі з собою складні ефіри трьохатомного спирту, глицерину і різноманітних жирних кислот. Серед них можуть бути насичені жирні кислоти, наприклад, пальмітинова – це 15-31-COOH, і стеаринова – це 17-35-COOH. Ненасичені жирні кислоти у тому разі з одним подвійним зв'язком, наприклад, олеїнова кислота – це 17-33-COOH, з двома – линолева кислота і з трьома – линоленова кислота подвійними зв'язками, а також з потрійними зв'язком, наприклад, тареринова кислота – це 17-H31-COOH, або навіть 4, як у арахідинової кислоти. Подвійні зв'язки між атомами вуглецю трапляються лише в рослинних жирах і так званому риб'ячому жирі. В організмі людини не синтезуються, але потрібні для багатьох біохімічних процесів, і тому їх відносять до незамінних продуктів живлення. Суміш ненасичених жирних кислот називають вітаміном F1. У рослинному і тваринному світі налічується близько 1300 видів жирів, але елементний склад їх відносно мало коливається і дорівнює в середньому у відсотках – це 76-79, H11-13, O10-12%. Шляхом гідролізу омилення жири легко розщеплюються на гліцерин і жирні кислоти. Причому різні кислоти проявляють неоднакову стійкість до високих температур і мікроорганізмів. Так, насичені жирні кислоти досить стійкі не тільки при звичайних температурах, але й при нагріванні навіть до 400 градусів за Цельсієм вони важко втрачають свою карбоксильну групу і не розкладаються. Досить стійкими є й ненасичені жирні кислоти з одним подвійним зв'язком, типу олеїнової. Ненасичені кислоти із двома і більшим числом подвійних зв'язків менш стійкі. Вони окислюються, твердіють, стають темними, набирають неприємного запаху. На це потрібно звертати увагу при використанні їх. Вони легко окислюються і полімеризуються, а при нагріванні до 300 градусів за Цельсієм розпадаються з розривом вуглецевого ланцюга і утворенням суміші насичених і ненасичених вуглеводнів жирного ряду. Для хімічної характеристики жирів і інших ліпідів визначаються температура плавлення і числа йодне омилення і кислотності. Хімічні властивості олій. Реакція гідролізу. Коли з жира у присутності води утворюється гліцерин і високомолекулярна кислота
Реакція дегідратації – взаємодія гліцеріну з вищими карбоновими кислотами. Гліцерін з вищими карбоновими кислотами утворюють жири. Це є естери гліцеріна і жирних карбонових кислот. Реакція гідрування. Цей процес застосовують для перетворення олій у тверді жири, коли жири з подвійними або потрійними зв'язками насичують гідрогеном. Утворюються тверді жири. Гідрогенізація жирів. Методом каталітичного гідрування з використанням нікелевих каталізаторів рослинні олії і рідкі тваринні жири морських ссавців, риби переводять у тверді жири. Продукт реакції називається саломасою або штучним салом. Саломаси використовуються в якості основи для виготовлення маргарину, інших харчових жирів, мила. Вперше гідрогенізацію жирів здійснив Фокін у 1906 році. Існує думка про шкідливість систематичного споживання неповністю гідрованих олій, транскарбованих кислот і продуктів на їх основі – печиво, чипси, картопля фрі для людини. Вони збільшують ризик ішемічних захворювань на серце, мозок, сприяють іншим видам атеросклерозу, викликає порушення процесів синтезу холестеролу. На перших етапах вживання гідрованих олій кількість транскарбованих кислот в складі маргаринів досягала 50%, що не дозволяло уникнути негативних наслідків для здоров'я. Для зниження уровня транскарбонових кислот в маргарині додають більшу кількість рослинних олій. Таким чином, кількість транскарбонових кислот в кінцевому продукту може досягати 15-20%. Хімічні властивості маргарінів. Реакція гідролізу в присутності лугу називається реакція омилення. Утворюється гліцерін і стеарат натрія, якщо це був використаний натрій-гідроксид. Це буде тверде мило, а якщо буде використовуватись калій-гідроксид, буде рідке мило. Часткове окиснення жирів. При тривалому зберіганні масла під дією вологи, оксигену, повітря, світла і тепла воно набуває неприємного запаху та смаку. Цей процес називається згіркненням. Неприємні запахи смак зумовлено появою в маслові продуктів перетворення вільних жирних кислот, гідроксикислот, альдегідів і кетонів. Застосування. Це важливий продукт харчування, у народній медицині основа мази. Де зустрічаються жири? Жири містяться майже в усіх частинах та органах рослин і тварин. Проте розміщені вони нерівномірно. У рослинах найбільше жиру скупчено в насінні та в їхньому зародку. Рідше у плодовій оболонці, що оточує ядро. Пальмовий горіх, маслини. У тілі тварин жир розподіляється нерівномірно і головним чином накопичується в зашкірній клітковині, тканинах, що обволікують органи, які визначаються посиленою діяльністю – серце, нирки та інші. В кістковому мозку міститься до 90% жиру. У клітинах рослин і тварин жир має вигляд дрібних краплинок, що утворюють разом з іншим вмістом клітин – емульсію. Рідкі жири входять до складу рослинних організмів, є важливими компонентами їжі. Є крапельки роси, і ми їх бачимо щоранку. В них сонце промінці свої купає. Є ж крапельки, які ми до сніданку щоденно у салати додаємо. Вміст рідких жирів у плодах та насінні рослин. Сонячник – 30-58%, бавовник насіння – 20-29%, соя насіння 15-25%, льон насіння 30-48%, арахіс ядро 50-61%, маслини м'якіш 28-50%, кедр ядро 26-28%, кукурудза 5-6%,
какао-боби 49-57%, кокосова пальма 65-72%. Застосування. Продукти харчування, медицина і косметична промисловість, текстильна промисловість для змащування ниток і рівномірного фарбування, сировина для виробництва мила, олів і фарб у шкіряному виробництві. Біологічне значення жирів зумовлене тим, що вони є носіями таких життєво необхідних для організму речовин, як поліненасичені жирні кислоти, жиророзчинні вітаміни, фосфоліпиди, стеарини. Отже, біологічна роль жирів залежить від жирнокислотного складу та наявності інших компонентів – фосфоліпідів, вітамінів тощо. Зустрічаються у промисловості. Деякі жири, здебільшого рослинного походження, використовуються для виробництва мила.